Вітаю вас на каналі Оглядів телепередач, який має назву Телеклуб Оксани Гетьман. І зараз ми з вами обговоримо наступну серію супергіперпроекту Маска на телеканалі Україна. А також розберемо анонс. І сьогодні я вам розкажу, що правда було в анонсі, а що ні. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. У попередній серії Данилко не програв квартиру і не роздягався, тому що дійсно під маскою Лева був понамарьов. Ми можемо подивитися, які будуть костюми у наступному випуску цього неймовірного шоу. Наприклад, як одягнений Остапчук. Сьогодні він схожий на Джокера. І найбільше у даному випуску мене вразив костюм Олі Полякової: ось такий браслет на руку, оголене плече. Красиві рюши і коротка золота сукня. А в наступному випуску дракон нападе на охоронця, але не на справжню людину. Це буде муляж. Це навіть видно в анонсі. Також в анонсі буде сказано, що дракон травмує Остапчука, але насправді не травмує. Просто нападе для вигляду. Полякова кричатиме, де драконові таблетки? Чому він їх не випив? Дзідзьо вилізе на стіл і буде типу знімати жаб'ячий блокбастер. Але насправді він скаже, що він думає про зйомки з вандамом, адже думає, що в сомі вандам. Нарешті тепер і судді мають таку гіпотезу. В Анонсі звичайно сказано, що викриють троянду, а до речі, під її маскою блон... жіночка блондинка Але я думаю, що її викриють, що це правда. Також скажуть, що одна із учасниць, що під масками вагітна, і що Олег виник батько. А він ніби зі скандалом піде зі сцени, він скаже, що це непорочне зачаття. Також говоритимуть, що і Настя Кам'янських вагітна, але це неправда, це просто брехні анонса. І я думаю, якщо і вагітна, то злата огнівіч, тому що в неї було пузико. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все.